Техас ми приїхали пізній-пізній ночі. Так як про цей штат я чув тільки з фільмів, я вирішив поцікавитись, а що тут такого унікального в цьому штаті, і знайшов бренду. Бренда живе в Техасі, соу бренда. Why I must visit Texas? О, Техас неперевершений. Я люблю його все своє свідоме життя. Погода тут просто прекрасна. На вулиці зима, але ви бачите, що відбувається навкруги. По-справжньому тепло. Чесно кажучи, Техас здоровенний. У кожній провінції є щось особливе. Місцина поблизу Далласа просто фантастична. А Остін – столиця штату. Це здоровенне музичне місто. Там є все – їжа, розваги. А що ти знаєш про Україну? Чесно кажучи, я чула про конфлікт між Росією та Україною. Але, як то кажуть, не заглиблювалась у деталі. А що ти взагалі думаєш про цю ситуацію? Ох, я не знаю. Чесно. А у тебе є американська мрія? Наприклад, хтось мріє отримати хорошу роботу та заробляти багато грошей. А ти про що мрієш? Чесно кажучи, я вважаю, що гроші не основне в житті. Так, багато людей тут ідуть здобувати хорошу освіту, щоб потім у перспективі заробляти великі гроші. Але я б все-таки віддала перевагу якійсь некомерційній діяльності. Наприклад, тут, в Техасі. Ти знаєш, гроші нічого не вартують. Друзі, сім'я, хороші стосунки, люди навколо мене, врешті-решт. От для чого треба жити. Ось що дійсно є важливим для мене. Ну і, звичайно ж, подорожі. Треба щось нове відкривати для себе. От, наприклад, ви, друзяки, стоїте тут, поруч зі мною. І це так здорово. Рада, що у вас є можливість перебувати саме тут і дізнаватися щось нове для себе. Окей, два наступних дні ми проведемо саме в цьому штаті, тому let's go!